програма «Персона». Я вітаю усіх. Сьогодні Олег Мазер, директор парку культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького, у нас в гостях. Олеже, якби мені в дитинстві сказали, що я буду говорити з директором парку, я би собі уявляла вас, ну, просто як казковим героєм, тому що для дітей директор парку – це щось таке саме, ну, майже як той, хто продає морозиво. Тобто, це якась така унікальна людина, неймовірна просто. Наскільки взагалі крутою є оця посада директор парку? Ну, звучить вона казково. Чи то я так її романтизовую? Ну, ви знаєте, я думаю, що в чомусь ви праві. Праві в тому, що ну, є відповідне сприйняття тої посади, ну, в основному дітьми. Тому що дуже часто буває такі, о, дивись, директор парку пішов. Ну, якось так, і ти себе ну, починаєш дійсно відчувати трошки іншим. От, і, ну, і це внутрішньо тебе стимулює. Чому? Тому що тобі вже хочеться більше посміхатися, навіть бути більш позитивним, ніж ти є насправді в той момент. А ким треба було бути в дитинстві і на кого треба було вчитися, щоб потім стати директором парку? Нема такого факультету? Ні, власне, немає, так. Ну, в кожного свій шлях, безперечно. Вчився в школі, як і всі. А, що, в 14-й школі, якої зараз не існує вже. От, я був останнім випуском цієї школи. Зараз це католицький університет в цьому приміщенні. Що стосується вищої освіти, в мене освіта економічна кібернетика. І можна... Теж звучить казково майже, як продавець морозива. Звучить дуже, дуже так навіть страшно. Але, направду, це ну, спеціальність універсальна. Вона вчить думати, на мій погляд, в першу чергу. А це найголовніше, мені здається, для кожної людини. Ну, дуже важливо, по крайній мірі. А коли ви вчилися в 14-й школі, це, в принципі, було недалеко від парку культури, ну, не ну, дуже так, далеко. Не дуже далеко, так. Ви гуляли з батьками в парку, любили гуляти, там вже були каруселі, були. Так, власне, в той, да, були каруселі, були. Але я чомусь, так як жив поруч з Стрийським парком, я більше там гуляв, і більше було в мене спортивна направленість, тобто футбол, баскетбол, якісь такі більш рухливі речі. А до парку культури, ну, приходив, він якийсь був для мене дуже галасливий такий, дуже, ну, дуже багато народу, якось такий рух. Ви катались на сонечку чи на юнзі, коли були маленькими? Ви знаєте, я навіть не пам'ятаю, чесно. Я знаю, що я катався, але я не пам'ятаю. Ну, якщо не пам'ятаю, значить стресу точно не було. Коли тоді відбувся цей момент, що ви десь кимось працювали, і тут раптом вам запропонували стати директором парку? Як це відбулося? Ну, на той час я працював в місті Києві, от, і... Мої знайомі позвонили і кажуть, ну, є така вакансія, якщо тобі це цікаво. Мені чомусь, ну, тут більш спрацював не розум, а десь інтуїція. Тобто мені так, якщо б я думав, я би не приїхав би і не займався цією справою. Десь інтуїтивно Львів, парк, дитинство, воно так десь в голові закрутилося, ну, і мені захотілося. Це великий парк, і, напевно, в ньому є великі можливості, але й великі проблеми. Які в цьому парку найбільші проблеми, яких, можливо, ми не бачимо, коли прогулюємося ним? Є якась головна проблема парку? Він, наприклад, там осідає, не цвіте, не росте, доріжки. Що там найважче? Я думаю, що найголовніша проблема парку – це люди, які мають туди ходити. Тобто, ну, я трошки по-іншому, можливо, сказав. А ви зараз, напевно, поясните. Тобто, людей пускати так. В парк треба? Ні, однозначно. То проблема фактично заключається в тому, я, наприклад, поки що не задоволений тою кількістю, які є. Ви хотіли, щоб більше приходило? Я хочу, щоб людей більше приходило, щоб їм було там зручно, цікаво. І в такому разі ми підходимо дійсно до того, чого не вистачає парку. Це інфраструктури, як такої. Інфраструктури для того, щоб людині було зручно, тобто вбиральня, тобто десь попити водички, десь, щоб їм лунала музика, десь от розвага. А хіба мало у Львові людей, бажаючих зайняти таке гарне місце, як місце в парку? Хіба мало є у Львові бізнесменів, які хотіли би там збудувати собі кав'ярні, ресторани, з всім решта, музикою, вбиральнями і доріжками? Так, все правильно. Я думаю, що їх немало. Питання в іншому, що це природоохоронна зона.
І вимоги дуже серйозні до цього. Це по-перше. По-друге, парк сам по собі має виглядати добре. Тобто от за ті 3 роки, що я працюю, ми в основному займаємось тим, що розчищаємо його. Бо він був дуже такий занедбаний, і чагарники, і ну, там не буду зараз заходити в ті дєбрі. І фактично це найголовніше для того, щоб людина прийшла і от побачила Львів. Ну от просто стала і захопилася тим краєвидом. Парк утримується за рахунок державних коштів. Є можливість чи ні? Ні. Ми знаходимося на самоокупності. Тобто то, що ми заробляємо на атракціонах, частково на оренді, ми фактично за рахунок цього живемо і намагаємось якісь невеличкі кошти ще на розвиток пускати. Тобто питання інвестора – це дуже важливий момент. Що буде на тому місці, де колись був кінотеатр? Це всіх цікавить. І що буде на тому місці, де колись був, якщо не помиляюся, офіс Мерседесу? Так? Є два таких об'єкти на території вашого парку, де щось будується. Наприклад, я не знаю, і мене хто питається, я теж не знаю, що їм відповідати. Що там буде? Ви знаєте, якщо чесно, я сам не зовсім розумію, що там може бути. Але це ще територія парку. Так, ну, скажімо, що стосується кінотеатру, він був все життя і в Радянському Союзі на території парку, але він нікого не був в інфраструктурі парку. Угу. Він був окремо, там були свої організації, які займалися його діяльністю. Наразі це приватна власність. І вже питання до власника цього приміщення, що він з ним хоче робити. Наскільки я знаю, ну, це була відкрита інформація, що там і постійно на продаж виставляють. Наразі бачу, що ніхто серйозно не зацікавився цим об'єктом. З чим це пов'язано? Чи це з ціною, чи там, можливо, ще якісь нюанси? Бо я, ну, скажімо, бачив проєкт, хотів робити розважальний центр і робити заїзд окремий там з вулиці Гвардійської. Ну, додам, що мені, наприклад, якщо чесно, хотілося б, щоб ці об'єкти, вони функціонували. Тому що коли є щось мертве, воно не притягує до себе, воно відштовхує, навіть енергетично. Тому... Однозначно. А цей другий об'єкт? А це другий об'єкт, ну, мені здається, що так багато вже про це в засобах масової інформації говорили Львова, що питання в тому, що зараз там є деякі судові процеси, які стосуються договору оренди землі, яку, скажімо так, біля цієї будівлі, і є питання стосовно цієї будівлі як такої. Я не хочу більше коментувати, чому, тому що там дуже все заплутано і розібратися, мені здається, буде дуже важко. Нас не за горами нова весна, новий активний сезон для парку. Вас всі вкотре запитають, коли запрацюють атракціони. Ми всі сподіваємося, що вони як завжди запрацюють, діти як завжди підуть. І все буде як завжди. Цей парк створює таке враження такої стабільності, регулярності, постійності. Щось в ньому є незмінне. В хорошому розумінні цього слова. Ну, можна говорити про те, що є незмінність в хорошому розумінні того слова. І то, що він запрацює, ну, я впевнений на 100%. Ми якраз зараз займаємось технічними деталями, моментами, в тому числі і діагностика і так далі. Хочу завірити, що проблем з безпекою немає з ними, однозначно. Питання інше, що оновлення, осучаснення атракціонної техніки, ну, наразі за свої кошти ми не можемо цього зробити. І працюємо над цим питанням. Але хочу завірити, що, ну, парк буде змінюватись на кращу сторону. І в нас є плани про загальне облагородження і так далі, і так далі. Ми пішли по в свій час, от, ну, за ті от, там, 2-3 роки, по такому шляху, що ми робимо те, що ми, ну, в даний момент можемо зробити. Ну, тобто в нас там з'являються якісь цікавинки, наприклад, той самий ОХ біля центральної естради. Дуже, ну, мені здається, по-перше, це дуже відомий скульптор робив український, і український герой з дерева зроблений. І буде стояти, я думаю, що не один десяток років. Це нам було дуже цікаво, ми допомагали. Ми самі були ініціаторами у свій час на 90-річчя
дзиндри відомого нашого скульптора, зробити збільшену копію. Мені здається, вона також цікава. Вона парк, він трошечки є сам по собі еклектичний. Тобто там змішується все. І сучасність, і минуле, тому що там є пам'ятники, які робилися, ну, які ставилися ще при Радянському Союзі. З одним з них дуже цікава композиція, її просто майже ніхто не помічає. При вході в парк з лівої сторони на пригорку стоїть така композиція Петра Кулика «Мати Україна». І ми от якраз в 2013 році хочемо її привести до ну, дійсно нормального вигляду, якого вона достойна, ця композиція. І ну, є планів багато головне, щоб все вдалося. Так, да, багато планів, головне, щоб все вдалося. І я, ну, я з чого і починав, що дуже хочеться, щоб більше людей ходило. Я бажаю так. Вам, щоб вам вдалися всі ті плани, які ви хочете зробити з цим парком. Як? Олег Мазер, директор парку культури та відпочинку у Львові, сьогодні у програмі «Персона».